Незаконно відвідувала Крим. Прикордонники на 3 роки заборонили в'їзд в Україну ведучою російського телеканалу РБК Світлані Чабан. Її зупинили вчора на Одещині. Жінка прямувала автобусом з Молдови до України і планувала транзитом проїхати в Росію. Український кордон вона перетинала в пункті пропуску Могилів-Подільський. Під час паспортного контролю спрацювала база даних прикордонників. Вони вже мали попередню інформацію про її незаконні поїздки до окупованого Криму. З'ясувалося, що влітку 2018 року вона, порушуючи правила в'їзду-виїзду на тимчасово окуповану територію, відвідувала український півострів. Туди вона їздила з Росії. В Крым ездили? Ну вот молодой человек говорит, что дальше, в общем, я не помню. Точно помню, что на пароме, как он меня спрашивал, я не ездила. Мільярди на вітер. Горизвісній ділянці об'їзної дороги Сімферополя-Дубки-Левадки стався другий за місяць обвал. Кілька кубометрів ґрунту сповзли разом з бетонними конструкціями, які тримали обочину траси. Довкола гори щебня та уламків, а перехід для пішоходів проходить над прірвою. Окупаційні транспортники похапцем взялися ремонтувати обвал, пригнали кілька тракторів і вантажівок, але у підсумку лише закріпили рештки спеціальною сіткою. 2 тижні тому неподалік обрушилася інша ділянка завдовжки майже 8 метрів, яка з'єднувала розв'язку, а бетонні конструкції та система водовідведення просто розсипалися. Не посоветовались с крымскими экологами, не посоветовались с крымскими учеными, которые могли бы дать исчерпывающие ответы, что основа все-таки это карстовые у нас полости, которые имеются, их тоже надо учитывать. То есть проработка проектов совершенно не была основательно сделана. Немножко, конечно, обидно, что выделяется такое огромное количество средств на дороге. По факту у нас дороги должны быть как в Монте-Карло, а мы имеем вот такие вот курьезные, неприятные ситуации. Горизвісну Сімферопольську об'їзну будували впродовж 2 років. Коштувало це більше 6 мільярдів рублів, а урочисто відкрив трасу у лютому минулого року особисто окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Старт дает Москва. Ну что, огонь? Давайте. Медаль за заслуги в дипломатії. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв отримав нагороду міністра закордонних справ Чехії Томаша Петрішечка. Глава МЗС Чехії нагородив низку видатних особистостей з різних країн. Зокрема, лідер кримсько-татарського народу отримав нагороду за вагомий внесок впродовж життя у захист прав людини. Через пандемію COVID-19 медалі будуть передані нагородженим в закордонних дипломатичних установах. Росія порушує в окупованому Криму декларацію ООН про права корінних народів. Про таке розповіла перша заступниця міністра закордонних справ України Емінє Джепар під час участі у 13-й сесії експертного механізму ООН з прав корінних народів. Джепар проінформувала про триваючі грубі та систематичні порушення прав людини на території окупованого Криму, зокрема кримських татар, та наголосила на невиконанні Росією як держави-окупантом своїх зобов'язань, передбачених міжнародним гуманітарним правом щодо захисту цивільного населення у період поширення пандемії, повідомили МЗС. Окрім цього, заступниця міністра торкнулася проблематики порушення релігійних прав, незабезпечення мешканців Криму належним доступом до медичної допомоги, створення додаткових пандемічних ризиків через оголошення чергового незаконного призову до російської армії та триваючу кампанію з переселення громадян Росії на окупований півострів. Привернула увагу до нинішньої ситуації із відсутністю належних медичних умов та послуг із пандемією COVID-19, яка забрала життя багатьох моїх співвітчизників в Криму. Росія як держава-окупант вкладає величезні кошти в мілітаризацію півострова, розбудову військової інфраструктури, а надати якісні медичні послуги не в стані. Масштабних інформаційних кампаній в Криму щодо того, як діяти в умовах коронавірусу, теж не спостерігалося. Зате мільярди грошей РФ вкладає в свій фейк-пром та спробу дискредитувати мою країну та громадян. Окрім іншого, корінні мешканці живуть в умовах політичних переслідувань, заборон органів самоуправління, обшуків та катувань, зникнень та депортацій.
У Верховній Раді України створили міжфракційне об'єднання «Кримська платформа». Про це під час пленарного засідання повідомив спікер парламенту Дмитро Разумков. Співголови об'єднання – 5 народних депутатів. Від фракції «Європейська солідарність» – лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Від фракції «Голос» – делегат Курултаю кримсько-татарського народу Рустем Умєров, а також народні депутати від «Слуги народу» Єлізавета Ясько та Вадим Галайчук. Нагадаємо, у листопаді в ефірі телеканалу АТР народний депутат Рустем Умєров заявив, що міжфракційне об'єднання «Кримська платформа» буде спрямоване на те, аби залучити народних депутатів до роботи платформи з деокупації півострова. Milletvekilleri arasında birkaç husustan mühim. Ця платформа дуже важлива для народних депутатів. В першу чергу, якщо треба буде ввести необхідні зміни в Конституції або ухвалити тріаду законів, важливих для кримських татар. Говорячи з представниками фракцій або міжфракційного об'єднання, ми можемо залучитися підтримкою народних депутатів. Ми повинні пояснювати значення Кримської платформи своїм партнерам. Можна пояснювати на рівні президентів, міністрів, або народних депутатів. Моя мета – нехай про цю проблему знають в парламенті Франції, Меджлісі Туреччини, Конгресі та Сенаті США. Тому що в підсумку депутати тих парламентів зможуть звернутися до своїх урядів з Кримською платформою. Політичний конфлікт між Україною та Росією. Представник Росії в ООН визнав, що війна на Донбасі – це не внутрішній конфлікт в Україні, а політичний між Україною та Росією. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила українська делегація в тристоронній контактній групі з регулювання ситуації на Донбасі. Василій Небензя зробив таку заяву під час піар-акції, яку організувала Росія під виглядом неформального засідання Ради безпеки. Вчора представники РФ намагалися використати Раду безпеки ООН для легітимізації представників терористичних організацій ЛНР та ДНР. Українська делегація назвала заяву Небензі найбільш цікавою і навіть сенсаційною. Щонайменше на сьогоднішній день набагато легше ховатися за кваліфікацією цього конфлікту як конфлікт між Україною та Росією. Фактично, цей конфлікт є політичним конфліктом між Росією та Україною. Але влада, звичайно, виходить за межі цього визначення. За період окупації релігійні організації Криму оштрафовані майже на 1,5 мільйона рублів. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. За їх даними, на кінець листопада на окупованому півострові зафіксовані 104 адміністративних проваджень щодо релігійних організацій та їхніх членів. Таким чином, схвалено штрафів на суму щонайменше 1,5 мільйона рублів. Експерт Кримської правозахисної групи Олександр Сідов відзначає, що такі дії окупаційної влади Криму є порушенням як Женевської конвенції, так і Європейської конвенції з прав людини. Зокрема, статті «Свобода думки, совісті та релігії». Україна має боротися за кожного свого громадянина. Про таке з трибуни Верховної Ради заявив депутат з фракції «Голос», делегат Курултаю кримсько-татарського народу Рустем Умєров. Він виступив з ініціативою створити міжвідомчий координаційний центр, який би зосередився виключно на питанні звільнення українських політв'язнів. Російські окупанти переслідують громадян України за політичною, етнічною та релігійною ознакою. 111 наших співвітчизників незаконно позбавлених волі наразі перебувають у російських в'язницях. Більшість з них – кримські татари. А в країні досі немає органу, який би відповідав за їх звільнення. Наші громадяни в російських тюрмах перебувають в нелюдських умовах. Внаслідок російської агресії сім'ї громадян України, які стали заручниками Москви, залишилося без батьківської опіки та уваги 186 неповнолітніх дітей. Це страшні цифри. Незважаючи на це, ми досі не маємо єдиного органу, на який було покладено координацію роботи по звільненню наших громадян. У зв'язку з цим пропоную утворити міжвідомчий координаційний центр, завданням якого буде звільнення громадян України, які були позбавлені свободи внаслідок збройної агресії. Ми маємо чітко зрозуміти, як відбувається процес звільнення, хто формує списки на обмін, хто відповідальний за процес перемовин та складання цих списків.
Маємо підтримувати постійний зв'язок з родинами політв'язнів, розуміти, чи надається їм правова та матеріальна допомога, чи інформуються родини політв'язнів про проведення перемовин щодо звільнення. Турецький досвід державно-приватного партнерства може стати успішним прикладом для реалізації масштабних проєктів в Україні. Про таке заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час зустрічі з віце-президентом Туреччини Фуатом Октаєм. Вони обговорили співпрацю з турецькими компаніями в Україні та покращення бізнес-клімату для залучення нових інвесторів. До того ж, говорили і про будівництво житла для кримських татар, які були вимушені покинути рідні домівки на окупованому півострові. У лютому 2020 року президент Туреччини Реджеп Тайп Ердоган під час офіційного візиту в Україну підтвердив готовність фінансувати і навіть будувати квартири для кримських татар-переселенців. Але точна кількість квартир та де саме їх будуватимуть, досі невідомо. Окрім Херсонщини, називають Київ, Львів, Одесу і Миколаїв. Розраховуємо, що нам вдасться якнайшвидше узгодити тексти відповідних меморандуму та угоди з Туреччиною, і ми зможемо приступити до реалізації цього важливого проєкту. У Європейському Союзі потрібно створити посаду спецпредставника по Криму. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю турецькому виданню «Анадолу». На його думку, ЄС – хороший партнер України, який підтримує територіальну цілісність країни з самого початку конфлікту з Росією. І ще є простір для поліпшення співпраці. Меджліс кримських татар – представницький орган заборонений. Навчання українською мовою є тільки у 0,2% школярів Криму. Все це явне порушення міжнародного гуманітарного права. Ми хотіли б, щоб була представлена позиція спецпредставника ЄС по Криму, оскільки ці кризи відбуваються навіть не в безпосередній близькості від Європи, вони також відбуваються в Європі і заслуговують на особливу увагу. Релігійне об'єднання мусульман в Польщі видало календар на 2021 рік, де зображення кримських мечетей на півострові підписані як Російська Федерація. Про це повідомив член виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар від Польщі Нідім Усіїнов на своїй сторінці у Фейсбуці. Так, у календарі зображені мечеті в Сімферополі, Феодосії, Бахчисараї та Старому Криму із зазначенням півострову як частини Російської Федерації. Нідім Усіїнов закликав пояснити цей інцидент. Він сподівається, що це сталося через неінформованого редактора, а видавництво в поспіху пропустило цю помилку.